Прогноз погоди на 15 жовтня. Субота. Схід сонця – 7 година 9 хвилин. Захід – 18 година 5 хвилин. Місяць у Овні – 16 місячна доба. За народним календарем 15 жовтня вшановується пам'ять святого Кипріана. Ясне небо цього дня передвіщає, що невдовзі буде мороз. А якщо на Кипріана сильний дощ і льодовий вітер – на студенну зиму. У цей час відбувається ранній перехід середньодобової температури повітря через відмітку 0 градусів Цельсія. А ось якою буде погода 15 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 15 жовтня 2016 року у Миколаєві та області, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою, без опадів. Вітер північно-східний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 771 мм тутного стовпчика. Вологість повітря – 53%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуса, а в день – 8 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 1,5, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 6-8 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!